Планета кіно. Це щось. Коли втрачено останню надію. Тікаємо звідси! Без допомоги героїв не обійтися. Стій! Наша доля у їхніх лапах. Собака? Узагалі-то, сер, я щеня. Це навіть гірше! У вас шок, тому я не ображатимусь. Цього року... Ще один успішний порятунок. Світовий феномен на великих екранах. Щенячі патруль, що сталося? Мене звати Ліберті, допоможіть нам. Хамдінгер занепастить місто пригод. Уперед, щенята, місто пригод у біді. Ласкаво прошу в наш новий офіс. Просто крутецько! Тут навіть є вдосконалений автомат зі смаколиками. Що? Це дивовижна річ. Жодних собак. Наказ нового мера. Він більше котиків полюбляє. Леді і джентльмени, а головне інфлюенсери, в яких понад 10 тисяч підписників. Час запалити небо край! Потрібно рятувати жителів, тож уперед! Отже, патруль до роботи! Це що, якийсь жарт? Я все владнаю. Ану, геть з дороги, вируши! З людьми треба вміти розмовляти. За мною! Газуймо і вогонь ліквідуймо! Покажи їм ковбою! Випускаю мотоцикл! Така в нас робота, а дружна команда роботи не боїться!